Всім привіт! Ви на каналі Мопостелі. Ми продовжуємо грати в симулятор вантажівки, або як він нормально називається, Euro Truck Simulator. А нам потрібно поїхати в Швейцарію. Я не знаю, чому нам потрібно поїхати в Цюрих, але нам потрібно туди. Я не знаю. Так, але ми чомусь не можемо поїхати в Швейцарію абсолютно ні звідки. Давайте якось можна подивитися карту, можна приблизно здогадатися, через що можна поїхати в Цюрих. Типу, якщо приїхати сюди, і що? І нічого. Добре. Скоріше, це в Цюрих можна їхати з завдання якогось в Берн. А цей Ліон, він активний чи ні? Ну, давайте зараз подивимось одноразові завдання. Ану, давай сюди. Так, Ліон, мабуть, Женева, Женева, Берн, Берн, Цюрих. Я думаю, так. Тобто нам потрібно якось відкрити, щоб поїхати в Швейцарію, оцей Ліон. Чи можемо ми поїхати в Діжон? Дайте нам, будь ласка, поїхати в Діжон. Ну, в сенсі. Ми не можемо поїхати в Діжон. Що ви за люди такі? Добре. Ну, Раймс, типу, ми будемо тут по кругу. Правильно? А в Люксембург можемо? Бо Люксембург, Люксембург! Хто знає, той знає. Хто не знає, той, ну, нічого. Потім розкажу по секрету. Їдемо в Люксембург! Люксембург, Люксембург. Я оновила трішки музику, я не знаю, чи її чути, мені чути. Ну, вам теж, по ідеї, має бути чути музику. Окей, wir fahren los. Але ми їдемо у Ой, не натисну, ми їдемо у Франції, тому нам потрібен Ой. Та блін, паливо, паливо, паливо. О, десь музика була ось тут. Ну, не музика, а звуки. І нам потрібен француз. Де ж він був? Де він був? Soyez prudent. Vous êtes arrivé. Так, давайте вас. Пан Джуль. Я не знаю, як ви читаєтесь, будете пан Джуль. Так, власне. Куди нам їхати? Як нам звідси виїхати? 150 кілометрів. Тин-трин-трин. Tournez à droite. Поїхали. Обережно, пропустіть. Але, будь ласка, пропустіть. Тут дуже важливий вантаж. Я, щоправда, не пам'ятаю, що ми веземо, але щось веземо. Інакше б ми не їхали, мабуть. Мені не подобається, що у нас трішки криво виставлена... ота камера. Опа. У нас така весела музичка на фоні. Нам сказали, що ми там щось... Ой-ой-ой, опа! Я ще, правда, не пам'ятаю, наскільки, яка тривалість загальна у цього музичного... Як це? Блін, ну, коротше, там, де вся ця музика. Мюзиклистіль, як він називається, коротше. І я переживаю, що ця музика почне по колу трішки. Ну, я наче так підбирала по часу, щоб вистачило на одну катку. Я так подумала, послухаю за одну музику, цю перевірю, чи вона кудись підійде. Tenez la gauche, puis continuez tout droit. Так, ми вже покидаємо Л'єж. Ага, і нам потрібно прямо, потім праворуч. Як тут їхати? Чекай. Так, тут треба повільно, я пам'ятаю, бо ми тут постійно врізаємось, куди не треба. Ми тут трішки рихтуємо. Вносимо свої дизайнерські рішення у дорожні систему. О, диви, кудись літак летить. Бачили там зліва літачок? Кудись полетів. Я думаю, що він зник. Що там не промалювали, куди він полетів. Ну, то не важливо. Так, власне. Чому?
чомусь ми не можемо набрати нормальну швидкість. Алло, давайте швидше трішки. Отак, їдемо кудись. Щось я сьогодні не балакуча. Сьогодні ви потрапили в авто небалакучого водія, який просто мовчить. Я ще трішки боюсь, що я знову записую без мікрофону, бо таке було, інколи в мене буває, що я записую, я вимикаю мікрофон. Тобто, мене можна вимкнути просто мікрофон. От, я інколи його вимикаю для того, щоб записати просто звук гри. От. Але увімкнути це ж якби окрема функція, це треба не забути. Puis tourner à droite. Так, кудись треба повернути буде праворуч, не проблема. Ой, ой, чекайте. Tourner à droite. Обережно, обережно. Так, чекайте. Назад, назад. Назад повертай. Ні. Маємо. Я сподіваюся, там позаду нікого нема. Я прямо таки контраспемсперу, без надії сподіваюся. Давай. Як писала Леся Українка. Але музика шикарна. Її, мабуть, не дуже добре чути, бо я зробила так, щоб було тихіше радіо. Ну, нічого. Нічого. Так, давайте тут обережно об'їдемо. Постійно якісь автопригоди. Жах. Щось там сталося. Жах. Сподіваюсь, там всі вижили. Так, тут можна 60 км в годину. Цікаво, такі патерни використовують спливо в сучасній музиці. Просто, як один хід, і він повторюється, і йому різноманіття надають динаміку, тобто роблячи там форте, піано. От. Ну, навіть не форте, піано, інколи там поступово там крещендо, домінуендо. Ну, тобто посилюючи звук, затишуючи. Але при цьому використовуючи один і той же малюнок музичний. Це прикольно. Ча, інколи так слухаєш. Я не кажу, що це погана музика, але інколи хочеться якогось такого незвичайного рішення. І ти такий, і коли чуєш якісь незвичайні, але при цьому класні рішення, бо інколи бувають дуже-дуже занадто оригінальні рішення, але при цьому вони, це, звісно, справа смаку, це не означає, що вони прям погані, але вони якось так не дуже так цікаво звучать. Тому, коли щось звучить надзвичайно красиво і при цьому оригінально, це такий вау, блін. Блін, ми перевищили швидкість. Вау, чуєте? Я не знаю, що це звучить прикольно. Воно звучить, наче такий мікс. Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse. Та я повільно їду, я не знаю, чому воно. Якось, мені здається, чи ця катка, вона така неспішна, повільна. Чи то я мало говорю, чи то через швидкість необмеження. Здається, що ми такі, не поспішаємо, якийсь такий релакс. І в цей раз, звісно, не кажи гоп, коли ще 69 кілометрів, але ми ще поки ні в кого не врізалися і самі нікуди не застрягли в текстурах. Там, до речі, бачили красивий будиночок? Чекайте. Там. Ой, ой! Показала будиночок на свою голову. Я ще хотіла, знаєте, що зробити? Красивий поворот. Але треба трішки повільніше їхати. Отут десь є. О, клас, клас, клас. Ой. Красивий цей поворот хотіла показати, і ми врізалися. Attention. Veuillez respecter la limitation de vitesse. Та я повільно їду. Я не знаю, як воно так пришвидшилось.
Ми повільно їдемо, не треба нас звинувачувати в тому, що ми не робили. О, тепер можна швидше. Там, мабуть, 30, тому що там були якісь дорожні роботи, а, мабуть, коли дорожні роботи, то треба повільно і обережно, звісно, їхати, бо інакше... О, класно, мені подобається. Закрили, щоб ми точно туди не поїхали. Щось мені починає набридати ця музика. Так, нам не треба заправлятись? Ні, не треба, добре. Тоді їдемо далі. До речі, ми вже набрали 40 тисяч євро. 44 354 євро. І я думаю, що нам, мабуть, нам треба з ними щось робити. Ну, мабуть, треба якось це вкладати. О, соняшники! Наче вдома. У нас теж так багато соняшників. Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse. Ой, ми пришвидшились, вибачте. Задивились на соняшники. Пам'ятаєте, до речі, є балада про соняшники? Щоправда, я ні слова не пам'ятаю. Мені чомусь натомість приходить в голову тичина. Зі своїми, чи знаєте, ви знаєте, як липи шелестять? Тепер ми заповільно їдемо, ну блін. Так, у нас 31 кілометр і 30 хвилин. Чи встигнемо ми? Чи встигнемо ми довести? А що ми веземо? Блін, я останнім часом перестала читати, що ми веземо, тому що мені більш цікаво, куди ми їдемо. І я така, блін, не буду себе засмучувати, що ми веземо. Бо ми постійно якийсь металобрухт веземо, сміття. Ой-ой-ой, обережно, ні! О! Божечки, божечки! Божечки, вижили! Фух. Як ми так вилетіли на зустрічну смугу? О! Бачили, поліція порушує правила дорожнього руху? Ганебно. Але музика класна. Щось мені здається, що вистачить на катку. Але не кажи гоп, поки не застряг в текстурах. Так, ще 11 кілометрів. Так, Люксембург. Люксембург, Люксембург. А, до речі, бачили цей прикол, що цей Василь Байдак писав, що був на Люксембург, Люксембург, а бачив... Ой, я забула, кого він там бачив. А хтось питає, що... А Альона, Альона була, не бачив, не бачив. Турне Агош. Блін, а кого ж він бачив, я забула. Оцей жарт. Ці жарти мені розказувати з моєю пам'яттю, ну це смертельний номер. Так, ой, ми його маємо, мабуть, пропустити. Щось там везе? Що веземо? Так, нам прямо, так? Ой. Турне Агош. На ще 2 хвилини, чарівно, чарівно. Так, а тут обережно турні треба агуш. Повернути. Турні агуш – це повернути ліворуч, правильно? Vous êtes arrivé. Оп, ми приїхали. Давай. Є, вітаю, ми в цю катку нікуди не врізалися, не застрягли в текстурах. Чи це не чарівно? Так, пропустити. Відміно, є. Пам-парам-парам. Ну, ми трішки штрафанули нас, але нам чомусь це не зарахували ніде добре. Ще й бонус майстерності. Нас 2 рази штрафували за перевищення швидкості і за зіткнення. Але, на щастя, ніхто не постраждав. Так, нам до наступного разу ще потрібно 1300. Вітаю, ми в Люксембурзі. Еководіння, звісно. А чому ми постійно це вибираємо? Ну, нехай буде. Я забула, чому ми вибираємо еководіння. Я так розумію, що ми можемо щось купити, але я боюсь щось купувати. Ну, я би щось не те зробити. Коротше, давайте я подумаю, а потім ми це зробимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте поширювати відео друзям. Сьогодні був такий спокійний ефір, як мені здається. От.
я не так багато говорила. Ви були на пасажирському сидінні разом з не дуже балакучим водієм сьогодні. От. Ну, мабуть, на цьому завершимо. Всім до наступної зустрічі. Ба-ба!